товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач «Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Село нині живе звичним життям. Завершують сівбу, посадку городини, упорядковують подвір'я. Зранку до пізнього вечора доводиться працювати в поті чола на свою господарку, тож часу нудьгувати немає. Недарма кажуть, що весняний день рік годує. Кипить робота і в господарстві «Добрий самарянин», що на Збаращині. 5 років тому в господарстві було 2,5 тисячі гектарів. Сьогодні земельний банк сягнув понад 7 тисяч гектарів. А все тому, що орендна плата тут вища, ніж в інших господарствах. Високі врожаї дозволяють це. В цьому році озимий клин складає 3,5 тисячі гектарів. Уже завершують сівбу ранніх зернових. Доброму самарянині люблять те, що роблять. З душею відносяться до кожного робочого дня, до кожної рослинки. Ми побували того дня на полі господарства, на завершенні сівба кукурудзи. Сіємо, стараємося, щоб було посіяно в доброму самарянині, щоб земля не пустувала вчасно. Сіється без запинок, нормально йде сівба, є нормально, можна сказати. Ну, це не так багато вродів осталось тієї кукурудзи. Ну і я що знаю, дав би Бог добре закінчити, щоб без поломок, без нічого. Кажуть, що кожна праця повинна бути оцінена, і праця має приносити задоволення. От ваша праця приносить вам задоволення? Так, мені моя праця приносить задоволення. Оплата непогана, добра, можна сказати. Я люблю свою працю, я з дитинства мріяв, і я так і роблю на тракторі до сих пор. Мені сподобалася така праця. І роблю, як бачите. Працелюб, совісний, нормальний, відноситься до роботи добросовісно. Працює, коли треба, круглодобово. Ніколи нічого не відказує. А таких людей скільки має? Таких людей має більше десятка. От. На яких тримається, вони є стовпи сільського господарства, стовпи нашого підприємства. Це ж треба і рано встати, і пізно вечір прийти, і в дощ, і в негоду. І без вихідних, і без свята, без нічого, тому що потрібно засіяти. Вони постійно працюють. На таких людях тримається село? Так, на таких людях тримається село. Головне для нашої роботи, коротше, це хороша техніка і справна техніка, щоб була. О, і хороші люди, які з нас дійсно такі хороші тракториста, нас, які нас все розуміються в тому ділі. Ми зараз працюємо по суткам, звісно. То ми хоча сутки працюємо, хоча сутки віддихаємо. Мусить техніка бути справна, і, по-перше, мусить бути і тракторист, як ти казав, відповідальний до тієї техніки. Я живу сам в заруддя. Верніше, я з Колодна, а в заруді вже в Зятях. От 22 роки. Пішов в Зяті і отак пішов на трактор і до сих пір працюю. Ну, маю жінку, 2 дітей. А діти? Дочку віддав вже замуж, а маю онука Любомирчика. І маю сина Андрія ще коло себе, а дочка моя в невістках. А син механізатора не йде? Не знаю, теж бачу, нахил має до техніки, любе. Там бачили. Головне, щоб було здоров'я. Так, саме основне. І мирність. Так, саме основне. Саме мир і здоров'я. Весняно-польові роботи вже посівні на закінченні, посіли ярі зернові, ярі ячмінь, яру пшеницю, ярі ріпак. О, посіли соняшник, закінчуємо посів кукурудзи. Переді лишається 1000 гектарів гречки, але це пізніше. В цьому році будете з врожаєм? Надіємося, що буде. Робимо все для того, щоб врожаї лої були високі і щоб ми могли гідно заплатити нашим пайовикам орендну плату. А як ви платите орендну плату? Розкажіть. Орендна плата у нас в минулому році складала 16 центнерів зерна, 2 мішки муки, 10 кг гречаних крупів, 10 кг цукру, 5 літрів олії, 40 тюків соломи. А хто хотів брати грошима, 6 тисяч за пай. Так що, я думаю, люди задоволені? Ну, думаю, відказів поки що немає. Люди задоволені, то нас
горнуться люди, йдуть своїми паями. Ми тільки за 16 рік і от під даний час збільшили свій земельний банк на 850 гектарів. До нас прийшли пайовики з Хотовиці, виявили бажання працювати з нами. І ми заключили з ними договори на 600 гектарів. От. Ну, колишні села, у кого закінчуються договори, радо йдуть до нас. Їх задовольняє розмір орендної плати, яку ми виплачуємо. Але земля потребує такого надійного догляду. То що і тракторний парк оновлюєте, і добрива. Ну, ми підійшли до весняно-польових робіт добре підготовленими. От. Ну, ми в році придбали два нових потужних трактори класи. От, в цьому році навесні взяли нового Нью-Холланда. Машинно-тракторний парк задовольняє. Поновили причіпний інвентар, розкидачки. Повністю забезпеченим і добре, даємо повний цикл. Зараз приступили до догляду. Тобто, оприскуємо посіви ріпаку, озимою пшениці, озимою ячменю. Підживляємо, робимо все, що вимагає цього технології. І на все це потрібні гроші. І хватає вас? Хватає грошей, ми все розчитуємо під це. Зроблені свої розрахунки. Маємо надійних партнерів, яким поставляємо нашу продукцію. Вони нам допомагають. Все в загальному йде по плану. Головне, щоб, звичайно, був спокій, був мир на землі. Як допомагаєте ще ви так само відправляєте воїнам АТО? Ми допомагаємо всім. От, скоро буде свято перемоги. В кожному селі, де ми орендуємо земельні паї. Ми даємо невеличкі подарунки всім учасникам війни, воїнам АТО, вдовам. Допомагаємо сільським громадам їхню цю. Ми в цьому році придбали свого грейдера, робимо сільські дороги горним. Придбали потужного бульдозера. Маємо можливість допомогти і в ремонті доріг, і в будівництві доріг. Допомагаємо сільським громадам, і особливо релігійним громадам, сільським громадам, якщо є така потреба. Допомагаємо людям, які... Пенсіонерам з найбагато. Пенсіонерам, людям, яких скоїлася біда, тобто хтось онкохворий, дитина операція, мусимо. Такі люди йдуть до нас щоденно. Така потреба безконечна. Біля землі працювати нелегко. Якщо в Європі, то там на гектар посіву дають солідні дотації, перед жнивами завжди знижують ціни на пальне, а перед посівною – на мінеральні добрива. У нас все навпаки. Про збут продукції також має турбуватися держава. Виробник має знати, що йому сіяти, за якою ціною реалізовуватиме вирощене. Українське село тільки тоді житиме, коли на його теренах успішно функціонуватиме виробництво. Наробити це треба дуже важко, але саме найбільше то, що продукція сільського господарства дуже не ціниться порівняно еквівалентом цін, що на сьогоднішній день вартує мінеральні добрива, що вартує паливомастильні матеріали. Наша продукція кожного року падає на низ, нема еквіваленту цін. І сільському трудівникові дуже важко виживати в даній ситуації, тому що щорік, то верніше, і податки більше накладають, і держава менше уваги приділяє сільському. А держава, напевно, взагалі не приділяє. В цьому році була в нас в районі насінева станція, немає. Був десь технагляд, де можна було зареєструвати і трактор, і видати права поміняти. Також немає. Все зробили в області за величезну ціну, навіть здати насіння на аналіз. Потрібно заплатити відповідну кошти, коли такого зовсім близько не було. З поля ми поїхали у село Бутин, щоб поспілкуватися з місцевими жителями. Тут теж повсякденна робота. На кухні готували обід для тих, хто працює в полі. Смачно готують. Коли тривають сезонні роботи, то стільки працює столу. Ми стараємося для наших хлопців, щоб вони в неважких роботах, щоб вони були не голодні. І як вміємо, так стараємося їм
Що сьогодні маєте? От що сьогодні повезете в поле? Сьогодні ми маємо суп з квасолі з ребрами і горохове пюре, і риба жарена, і консервовані помідори. А так взагалі кожного разу? Кожен раз є, кажуть, м'ясо? Кожен раз щось інакше. То котлети жаримо, то м'ясо тушимо, то і голубці робимо, і вареники, коли як встигаємо. Кажуть, що так, як в ресторані, навіть краще. Ну, вони завжди любили домашню кухню, та і стараємося вкласти душу, щоб вони були ситі і увагою не обділені, щоб все було добре. А ви сама з того села трошки росли? Так, з села Бутин. Я недавно тут працюю, з січня місяця, але попросили, поки на даний час виконую обов'язки повара і стараємося працювати. Дуже приємно спілкуватися з сільськими людьми, які щиро розповідають про себе. Вони теж хочуть, щоб життя покращувалося і готові задля цього самовіддано працювати. Лише б держава дала селу кисню, захистила дотації і держзамовленням на сільгоспродукцію, ліквідувала диспаритет цін. Добре, що в нас є господарство «Добрий самарянин», що взяв нас землю тут, і земля не пустує. Ми позавали свої паї, получаємо на паї. Поле дуже обробити тяжко. В нас один пай, але його дуже тяжко обробити. Тепер віддали доброму самарянину, і нам легше і зручніше, що він обробляє і нам видає за те зерно чи гроші, там, що кому попадає. Ми задоволені, дуже задоволені. Я сама з того села, з Бутина, проживаю вже 57 років, працюю в магазині. Зараз весна прийшла, люди вдома, і хазяйство є, і городи, ну все обробляю. А що маєте вдома? Дома, ну, пару свиней, одна корова. Пару? Ну, то скільки це пар? Двоє. Двоє свиней, корова, і ну, город, кури. Ну, так ось все. А вже обсадилися? Обсадилися. Картошка, буряк. Ну, ще люди садять, от ходять на поля. Паю не маю, а здала в добрий самарянин чоловіка пай. І син має, прийшов за то, теж віддали, землю взяли. Розчитується нас дуже добре, благодать доброму самаряну, що він такий є господар, що він взяв ті землі, що не пустують, не замусорюються городи людські, бо раніше було невозможно працювати на цих своїх городах. Дуже замусорилися, а так зараз всі городи він обробляє, всі поля дуже добре, дороги почищені, поремонтовані. Село процвітає, слава Богу. Все чудово, працюємо. Вже городи свої засадили? Городи садимо, ще не закінчили повністю, але вже йдемо до закінчення. Погода дозволяє нам подякувати і все. А паїв багато маєте? Паїв маю 4 паї. Розраховуються за мною одновчасно. Ви дивитеся програму «Сільський календар». Партнери програми. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. «Мрія Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. «Бучач Агрохліпром» – насіння з «Бучача» – гарантія вашого врожаю. Вишнівчани незабаром святкуватимуть відкриття оновленого стадіону. Тож молода об'єднана громада уже може похвалитися своїми результатами. Голова об'єднаної територіальної громади Володимир Кравець показує місцевий стадіон, реконструкція якого знаходиться на завершальному етапі. Вже наприкінці червня громада Вишнівця отримає сучасне поле, дитячий майданчик, комфортні трибуни та стимул до розвитку спорту. Володимир Васильович, то я так зрозуміла, що тут тільки під цим стадіоном площа залишилася, так? Так, почали ми реконструкцію в 2014 році. Це був старий стадіон, він був вже старовинний, так би сказати, йому вже було десь порядка 50 років. Довго думали, що з тим стадіоном робити, приїжджав десь більше 3 тижні сюди. Так обійду по кругу, подивлюся, і прийняли рішення не ремонтувати його, а зробити новий повноцінний стадіон з автоматичним поливом, з дренажем, з трибунами, з накриттям, з дитячим майданчиком.
з роздівалками, душовими кабінами, туалетами, приміщеннями для тренерів, для керівництва клубу. І от на сьогоднішній день ви вже бачите, в якому стані. Він вже йде на завершення. Десь в кінці червня буде відкриття. Я думаю, що ви будете присутні, будете знімати, будете показувати. Хай люди дивляться, як живе Вишнівецька громада. Починав кравець будувати і завершив кравець? Ну, виходить так, бо це за приватні кошти мої були вложені сюди. І вже я зобов'язаний довести до кінця, щоб дійсно стадіон був чудовий, щоб він функціонував. Вирішили його все-таки запустити в експлуатацію для того, щоб діти могли займатися, громада могла насолоджуватися спортивним життям. Скажіть, будь ласка, а що вас спонукало так зробити стадіон? Ви кажете, приїжджав, думав, дивився, починав, потім знову роки 2014, нині вже 2017 рік. Це вже помінялося, це вже ви третій сільський голова, зараз вже голова громади. Це все за Баюрського Ростислава Васильовича, царство йому небесне. Була прекрасна людина, ну, може, не багато він тут зробив, бо не було ресурсів, але як людина був і непогана. Він був ініціатором, був Брега Микола Володимирович. Є такий тут підприємець, керівник станції техобслуговування ініціатором. Спочатку щось не вийшло з документами, трошечки ДІАЗ нас десь блокував, але потім дійшли до розуміння і виділили в оренду на 49 років не саме поле, а тільки оці старі трибуни, що були, і бігові дорожки. Поля в оренду ніхто не давав, поле залишилося громадським. І після цього ми почали реконструкцію цього стадіону. Не думали, що це буде настільки все серйозно. Коли почали спеціалісти вимірювати площадку, то перепади були в одному місці 75 сантиметрів, а в іншому – 1,05 м. Тобто ви розумієте, як грали футбол на таких перепадах. Але ніхто цього не замічав. Казалося, що футбольне поле рівне, прекрасне, але вказується, що не зовсім воно рівне, не зовсім воно було добре. Після цього ми почали цю реконструкцію. Потратили більше вже 3 мільйони гривень на цю реконструкцію. І практично вже на сьогоднішній день бачите готовий стадіон, на якому дійсно можна проводити любі змагання. Тут ще має бути освітлене, де вночі можна проводити навіть футбольні матчі. То ви, напевно, спорт любите? Ну, любите спорт? Колись я грав в футбол, займався спортом, зараз вже нема часу на це. І... Зараз, звичайно, нема. Бути немає. Головою територіальної об'єднаної громади, то вже часу, звичайно, немає. Немає часу на це, але все рівно хочеться, щоб молодь не тільки сиділа в ресторанах, десь там пила пиво, спиртні напитки, щоб займалася спортом, розвивалася і була здорова українська нація і Вишнівецька громада. А коштів вистачає? Коштів ніколи не вистачає, їх ніколи не вистачало, але ми на це не дивимося. Ми поставили ціль, йдемо до неї до кінця, поки її не зробимо. Бюджетних коштів тут немає ні одної копійки. Це все приватні кошти були приватного підприємства «Добрий Самарян», де я був директором. Зараз там директором Катеринюк Микола Миколаївич. І ще на сьогоднішній день вони допомагають для того, щоб завершити це будівництво. Ну, це ж ваші гроші. Були Галина ваші... Васильівна, були наші. Тепер же це надбання громади буде. Напевно, сам Господь Бог, як то кажуть, так зробив, що ви стали головою цієї об'єднаної територіальної громади. Хоча, напевно, якби навіть не були, то ви все одно би той стадіон добудували. Ну, я би стадіон добудував, би це однозначно, незалежно, чи я був би головою громади. Просто я зрозумів, якщо зараз не змінити щось тут в Вишнівці, то просто буде утопія. На декілька років я прийняв рішення піти на голову об'єднаної громади. І щиро дякую виборцям, щиро дякую всім людям, які дійсно прийшли і проголосували. Навіть дізнався, що були такі пожилі люди, які приходили, де забувалися паспорта. Вони верталися назад додому, бо хочу десь там проголосувати за кравця, і приходили, голосували. То я їм щиро дякую і низький їм уклін. Але були й недоброзичливці, люди, які думають тільки про себе і про свої статки. Це завжди так є при будь-яких виборах. І люди є різні, але ми на це не дивимося. Ми рухаємося вперед і хочемо зробити, щоб Вишнівеччина була прекрасною громадою, показувала приклад іншим
громадам чи іншим населеним пунктам, як вони мають розвиватися. Маєте ви вже от таку команду, яка з вами піде, як то кажуть, вогонь і воду? Ну, я думаю, що на 70% така команда є, на 100% такого сказати не можу, бо ще є різні люди, є люди, які залишилися десь зі старої системи, вони трошки по-іншому на це дивляться, але все рівно, я думаю, що 70% – це нормальні, молоді, позитивні люди, старости позитивні, які зараз залишилися по Старовишниці. Може, назвіть мені, будь ласка. По Старовишниці, Рис Віталій Клавдійович, по Бодаках Волохатий Сергій Васильович. Зараз виграли грант на 150 тисяч євро, якщо я не помиляюся. Це від програми «Добре». От були в Києві, вони на презентації, але це не моя заслуга, це більше заслуга старостів. А найбільша заслуга – це Волохатого Сергія Васильовича, він там розробляв ті програми, він заповняв їх, контактував з ними, проводив співбесіди, ну і так десь народ чи ця програма, фірма «Добре» побачила, що ми дійсно щось тут починаємо робити і вирішили нам допомогти. Ну, ще поки фінансування немає ніякого на громади. Є трошечки таке непорозуміння з державою громади через те, що обіцяли 1 мільйон гривень на 1000 населення на громаду фактично. Таких грошей вже сказали не буде, буде десь тільки 300 тисяч, то це зовсім мало. Але ми не дивимося, ми працюємо для того, щоб покращити життя громади. То що ж вами штовхає отак йти вперед, робити добро, незважаючи на такі всякі закулісні ігри, ну, на тих багато що в нас в світі є зла? Галина Васильовна, не можу дивитися на це, на ці дороги, на ці тротуари, на ту бідність. Ну щось не можу я спокійно дивитися. Хочеться щось змінити, змінити на краще. Повірте мені, якби 25 років назад почали робити зміни, такі, як думаю, зараз ми почали в Вишниці робити. На сьогоднішній день ви б сьогодні мене не питалися про стадіон, про тротуари, про дороги. Ми б сьогодні говорили, як би продовжити життя людині до 100 років. А ми сьогодні зараз, бачите, доріг немає, шкіл справжніх немає, садочків справжніх немає. Ну, є воно, медицини. Але медицини, я взагалі про медицину мовчу, це саме найболюча тема, ну, але я думаю, що потихеньку будемо це все міняти. Дай Боже, я вам бажаю успіхів і терпіння, і мудрості, і витримки, і всього-всього. Ще тільки скажіть мені, ви так сказали, що от коли завершиться, коли буде відкриття, то буде щось надзвичайне. Що буде? Ну, ми вас запрошуємо на відкриття, дати ще ми не оголошуємо, але десь це буде кінець червня, і тоді ви побачите масштаби Вишнівеччини, таланти Вишнівеччини, як діти займаються, як діти танцюють. Буде програма така розважальна, прекрасна, але це буде все з місцевого населення, з місцевих колективів. Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Любіть і шануйте рідну землю. Бережіть як диво і будете щасливими. На все добре. Партнери програми. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.